До свого виступу готується львівська гімнастка Катерина Степаненко. Дівчина виконуватиме вправи з м'ячем. Розповідає, що важливо розім'ятись перед виходом на килим. Треба дуже файно прозминати спину, щоб ти там все зробила і щоб тренувати. Але саме більше я люблю булави, але м'яч теж люблю. Правку виконує ще одна львівська гімнастка Ірина Пономаренко. Атлетка кілька разів помилилася, але виступом задоволена. Мені сподобалося. Звичайно, хотілося б краще. Я зробила гарно повороти. Я, напевно, виконала те, що мене попросив зробити тренер. Але все рівно шкода, що є все ж таки якісь маленькі помилки, які зараховуються і нижчий бал. У турнірі бере участь більше 300 гімнасток, серед них і Софія Фоглевич. Дівчина брала участь в всеукраїнських та міжнародних турнірах. На цих змаганнях Софія хоче перемогти. Подобається, але є помилки, над якими завжди треба працювати. На натягнуті ноги, вижимати треба полупальці, працювати над лицем, відпрацьовувати всі риски і майстерності. Окрім українських гімнасток, за нагороди змагаються гімнастки з Польщі та Чехії. Ці змагання йдуть як етап підготовки до більш складних змагань чемпіонатів України. Вони тут пробують свої програми, вони вчаться виступати, вчаться перемагати, отримувати поразки. Турнір триватиме до 19 травня. Єрема Чуйко, Роман Гнатишин, ЮА Львів.